Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом. Хлібний дар. Там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу. Ну і почнемо із вечірнього зведення Генштабу. Там говорять про те, що окупанти продовжують зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку. Кажуть, що противник завдав ракетного та 28 авіаційних ударів. 27 авіаційних ударів російські окупанти завдали по цивільній інфраструктурі, використовуючи безпілотники «Шахет-136». Усі дрони було збито. Окрім того, противник, продовжуючи втрачати багато сили, продовжує зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському і намагається так само покращити своє тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Окрім того, додаю, що українська авіація протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження ворога, 5 по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Додаю, що на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворог обстрілював українські населені пункти на Сіверському, Слобожанському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. На Куп'ємському напрямку обстрілювали з мінометів і реактивної артилерії. На Херсонському продовжують обстрілювати населені пункти вздовж правого берега Дніпра. Окрім того, кажуть, що від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Херсона, Антонівки та Береслава. Є поранені серед мирного населення. І от і у телеграм-каналах буквально нещодавно з'явилася інформація, з'явилося відео про те, що Збройні сили України звільнили Великий Потьомкінський острів на Херсонщині. Це острів між лівим та правим берегом Дніпра, безпосередньо поблизу Херсона. Острів Потьомкін. Слава ЗСУ! Слава нашим героям! Я додам, що ми чекаємо офіційного підтвердження цієї інформації від Генерального штабу України. Наразі маємо відео, маємо підтвердження від деяких нардепів, але від Генштабу чекаємо офіційного підтвердження. А от яке офіційне підтвердження ми вже маємо від нашого Генерального штабу, так це про те, що 31 грудня українські захисники знищили в районі зосередження окупантів у Макіївці щонайменше 10 одиниць військової техніки. Ну, а щодо втрат рашистів, то їх ще рахують. Натомість у російському Мінобороні вже підрахували. Пам'ятаємо, що вони від початку заявили про 14 вбитих росіян. Згодом, коли обурилися навіть російські воєнкори і місцеві пабліки, які точно говорять про те, що людей там було чи не людей набагато більше, вони заявили про те, що цифра складає 63 вбитих. І це підтвердили безпосередньо у Міноборони Герефії. Нанесен удар 6 реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймерс» производства США по пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе населенного пункта Макеевка Донецкой Народной Республики. Российскими средствами ПВО 2 реактивных снаряда «Хаймерс» были сбиты. В результате поражения 4 ракетами с фугасной головной частью пункта временной дислокации погибло 63 российских военнослужащих. Родным и близким погибших военнослужащих будет оказана вся необходимая помощь и поддержка. Ну, я вас нагадаю, що бавовна у будівлю місцевого ПТУ в Макіївці в тимчасово окупованій завітала у новорічну ніч. Знов-таки рашисти якраз вирішили там відсвяткувати Новий рік. Попередньо йдеться про, направду, 400 ліквідованих і щонайменше 300 поранених окупантів. Навіть місцеві пабліки і навіть Шарі вже каже про щонайменше 600 знешкоджених окупантів. До слова, місцеві колаборанти кажуть, що російських мобілізованих нібито занапастила висока стільникова активність. Про це з посиланням на терористів так званої ДНР повідомляє кремлівська пропаганда. Своєю чергою ще один російський військовий злочинець Гіркін впевнений, що направду цей ракетний удар по будівлі, у якій знаходилися сотні окупантів, став наслідком халатності їхнього
командування. Ну і за його словами, вони не зуміли приховати адресу розташування, також облаштували там ще й склад з боєприпасами. Ну і, власне, детонація цих боєприпасів ще й призвела до таких масштабних руйнувань. До слова, з'явилися супутникові знімки, які показують, що там, де будівля була, її немає. Вона просто порівняна, зрівняна із землею. Ну, нам, направду, знаєте, байдуже, від чого вони мруть, знов-таки, але нам головне, щоб тенденція така зберігалася, кількість така цілковито нас влаштовує. Ну і ще краще, то, звісно, позитивна динаміка. Але в Кремлі, знаєте, ми чули від Конашенкова, що це хаймерси поцілили. І дуже дивно, що вони кажуть, що хаймерси поцілили, бо ми ж неодноразово чули, що хаймерси фактично вони всі знищують і знищують дуже вдало. Ну а Путін ще у червні, на початку червня, розповідав, що російська ПВО їх щолкає, як орехи. Потенциально те самые ракетные системы, они могут и дальнобойные ракеты. Их наша система ПВО щелкает как орехи, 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 щелкает как орехи. Ну що ж, ці какаріхи ще довго будуть продовжуватися у росіян. Власне, Росія взагалі не розкриває даних щодо своїх загиблих. В останнє Міністерство оборони РФ звітувало про загиблих у вересні, і тоді вони назвали цифру у 5937 осіб. Ну, а направду ж їх станом на 2 січня вже майже у 20 разів більше.